Нам потрібно відновлювати сполучення, нам потрібно все робити для того, щоб ситуація змінювалася і в освіті, і в охороні здоров'я, і в принципі ми розуміємо, як це зробити. Сьогодні ми спілкувалися з вашим міським головою Вадимом Гочем. Я пам'ятаю, рік назад, коли ми розмовляли з Вадимом, він мені описував купу проблем, які притаманні місту. Які проблеми? Проблема з лікарнями, проблема з школами, проблема з дорогами і так далі. Чи вирішені ці проблеми за рік? Ні. Але якщо в нього декілька років назад бюджет розвитку, який він міг інвестувати в зміну ситуації в цих важливих сферах, споживачам, яких ви знаходите, є, в нього було всього 200 мільйонів. Але коли ми запровадили реформу з децентралізації, про яку я говорю постійно, і заради, в принципі, заради якої я прийшов взагалі працювати в першому рік Касимка, в 2014 році ми прийшли робити реформу з децентралізації влади. Почали передавати на місця кошти і повноваження. Так от сьогодні, тоді це було 200 мільйонів, а сьогодні це 1 мільярд. Мільярд на ваші дороги, на ваші садочки, на ваші лікарні, на ваші школи, на ваші водогони, на те, що ви споживаєте. Разом з місцевою владою ви маєте об'єднувати зусилля для того, щоб робити цю роботу максимально якісно. Я завжди говорю, що якщо є якісні господи на місці, там буде результат. Сам 8 років був мером міста, знаю, що це таке, наскільки це непросто, але і знаю, що багато проблем можливо вирішувати. Має бути діалог з громадою, має бути розуміння того, який реальний стан справ. І хочу підкреслити, що в особі Кабінету міністрів, мене особисто як прем'єр-міністра, Маріуполь має повноцінну підтримку.